продає і будує під час карантину. З нами сьогодні керівник будівельної компанії «Інвестор» Андрій Русланович Розумовський. Всім привіт, друзі. Також Людмила Яворська, журналістка. І Юрій Ричук, головний редактор видання «Перше». Привіт. Привіт. Всім привіт! Це для нас така перша спроба провести конференцію онлайн. Для нас такий незвичний досвід, тому що щось піде не так, чи технічно, чи можливо в інших якихось моментах, то ви нам пишіть, будь ласка, в коментарях, щоб ми розуміли і коригували відразу по ходу. Я думаю, що десь наша розмова буде тривати 30-40 хвилин. Поговоримо про різні аспекти того, що відбувається на ринку нерухомості, в першу чергу про те, що відбувається в інвесторі зараз, і загалом розповімо про ринок нерухомості, його перспективи і про те, чому варто зараз купувати все ж таки житло. Тому пропоную розпочати, довго не будемо вступати. І нагадую, що можна нам задавати питання, ми також будемо намагатися на них всіх відповісти. Я знаю, пропоную що... почати не з бізнесу. Пропоную не з бізнесу почати. Зараз карантин у нас, якраз вчора був місяць, як ми змінили всі формат роботи, сіли вдома, і от дуже цікаво, як пан Андрій переживає, як організував свою роботу, і як людина, яка будує житло, чи зробив якісь висновки про те, про домівку. Для нас всіх житло зараз набуло нового сенсу, більше часу ми почали там проводити якісь висновки свої зробили. От як ви в карантині почуваєтесь і стосовно своєї оселі, які висновки зробили? Чи можна комфортно вам там працювати? Можна відповідати, так? Так. Ще раз добрий день всім. Дуже прикольно в відеоформаті поспілкуватися. Думаю, десь Бог в нас пронесе, і це буде не постійний наш формат. Це такий тимчасовий. Може, нам сподобається, і ми так і будемо далі спілкуватися. Будемо так завжди. Да. Якщо ви говорите про карантин, то я, в принципі, повністю підтримую карантин. Чому? Вважаю, що це 100% впливає на кількість захворювань. Да? І, в принципі, ходити на роботу треба тільки тим, ну, кому це необхідно. Всі, хто в нас може працювати в онлайн, чи всі, хто може працювати вдалено, працюють віддалено. Я зараз знаходжуся в офісі. Ну, тому що у нас небагато людей, кожен, хто має там окремі кабінети, має бажання, ну, може, грубо кажучи, туди приходити, а може не приходити. Тобто ми зараз нікого не примушуємо бути на робочому місці. Частково ноутбук дозволяє працювати і, в принципі, вдома, оскільки вдома так само є інтернет, і відеонаради проводять навіть Міністерство будівництва. Останній раз провела відеонараду. Тобто, ну, чудово. Як на рахунок житла, насправді часу вдома зазвичай проводив небагато, тому багато речей вдома не робив. Фактично вдома ночував. Сьогодні, коли ми вдома проводимо більше часу, то є різні речі, як ніби використовуєш територію прилеглу, гуляєш по майданчику, десь ходиш, кудись виходиш. Також користуєшся якимось, ну, в себе вже. У нас є спортивний майданчик загальний, але я їм не користуюсь, користуюсь тільки своїм. Гантелі, скакалка, якісь віджимання, коврик, тобто більше різні речі, які ми починаємо вдома робити. Чим мені подобається те, що я знаходжусь за містом, оскільки, я думаю, впливає плотність дуже, кількість людей. Тобто за містом, в будинках, в наших таунхаузах, людей проживає, грубо кажучи, гектар набагато менше, ніж це може бути в якихось багатоповерхівках. Якось так. Тому 100% в даній ситуації за містом краще точно. Ну, якщо говорити не тільки про струмочок, наскільки от ми були навіть там супернові, тож їздили на ваші інші об'єкти, ця концепція велика прибудинкова територія зараз під час карантину дуже себе виправдала. Мені здається, що, ну, навіть не передбачаючи таких неприємних обставин, але супернові прогуляти мешканцям є, де, навіть якщо це територія прибудинкова, та, може, Ірина до нас долучиться, розкаже про це, чи мешканці про це зараз говорять. Дякують за те, що ви передбачили такі простори біля житлових комплексів своїх. Я якраз можу додати от саме про супернову, тому що неодноразово під час карантину я там бувала, тому що в мене там тепер проживає мама моя, і відповідно
особливо коли ти дуже довго знаходишся в закритому приміщенні. От я туди приїхала, ми з нею зустрілися там буквально на пару хвилин, бо також ну самоізоляція для неї важлива в міру професії. І я потім ходила ще сама десь 30 чи 40 хвилин по території Супернової, тому що там реально є де прогулятися. І я бачила, як там багато мешканців. Ну як багато там не було натовпу, але було видно, що люди от саме прогулюються, тому що територія достатньо велика, і плюс є поряд ботанічний сад, де також можна прогулятися там тихо, спокійно, далеко від великих магістралей, і реально дуже комфортно, особливо от зараз в таких умовах. То в принципі дає роль плотність, бо якщо в нас ну там на Супернові плотність 300-400 людей на гектар, тому якщо в нас там територія велика, немає такого скупчення великого. І ще ввечері заїжджав також на Юпітер, і дуже вирізняється, що є багато місця для машин, оскільки всі сьогодні дома, всім, ну, і навіть є вільні місця, тобто вистачає всім якби місця. Всі дома, всі припаркували автомобілі, і всім вистачає місця. Ну, дуже зручно, звичайно. А дозвольте ще якраз нагадався, ще коли ми, пам'ятаю, я писав одну з перших своїх статей про Супернову, ми вживали такий термін як «місто в місті», да? Тобто, що коли в Супернові ще тоді заявлялося, що буде все необхідне для того, щоб людина жила на місці і забезпечувала всю свою, ну, всі свої необхідні потреби там і в їжі, і купити, і основними сервісами скористатися, і так далі. Така сама концепція, я так розумію, і в Струмочку реалізовується. Взагалі є вже розуміння того, які саме заклади будуть, чи є там на території Супернови. Це по-перше, і по-друге, чи не вивчав можливості інвестор запросити, запропонувати якусь комерційну площу, наприклад, приватні медичні установи, яка буде надавати послуги, і для того, аби люди, які живуть там, могли скористатися і цими послугами теж. От що взагалі з такими закладами у вас? Можна я? Так, звичайно. Зараз ми маємо думку, є така річ, доставка. Від Нової Пошти такі є бокси. Не від Нової Пошти, взагалі, ну, люба доставка, що можна поставити. От ми думали про цю річ, такі, я не знаю, як правильно називається. Поштомат. Модерна експорт. Поштомат. От дуже актуально, мені здається, поштомат. Можна поставити поштомат. Далі ми ведемо перемовини про знаходження або надання приміщення, що в Супернові, що в Струмочку. Дуже нам було б добре отримати б сімейного лікаря з невеличким аптечним пунктом. Тобто це буде дозволило нашим якби мешканцям легше доступитися до першої якби ланки медицини. Тобто в процесі будівництва нового будинку ми 100% передбачимо приміщення, в якому може знаходитися сімейний лікар. Ну, хоч і з теперішньої якби ситуації, оскільки об'єкт із Супернової, Струмочок ще в процесі якби реалізації, то поки що маси аптек, кафе і інших речей там немає, але все рівно їм зараз заборонено працювати. Тобто фактично працюють тільки великі магазини, правильно я розумію, і ну, кав'ярні ж не працюють там, і аптеки можуть працювати. У нас недалечко там аптека є біля Супернової. Ні, ну рано чи пізно епідемія мине, але я думаю, що багато з людей, навіть якщо ми говоримо про молодих людей, переоцінять потребу мати поряд лікаря, і тому я думаю, що це буде важливо для ваших мешканців. 100%. Я кажу, на даний етап мені найбільше зараз впала ідея в око почтомати, в яких я би задоволений встановив біля житлових комплексів. Це взагалі дуже зручно, оскільки багато речей навіть я отримую через день з Нової Пошти, і виходить, що я маю їхати туди, не де в черзі стояти, контактувати з якимись людьми. Мені б набагато було зручніше це отримати в почтоматі. Ну і плюс туди ще можна, до речі, доставку продуктів організовувати. Я знаю, що так реалізували по-моєму, наш край разом з Модерна Експо. Вони поставили для себе так, і можна замовити прям продукти, і тобі в бокси їх доставлять, ти їх просто забереш. Угу. А якщо дозволити, у мене питання дуже не зручно про... зараз. Та, я перепрошую. Почтомат нам треба, от. Так. Почтомат. Люда, тебе ще трошки було не чути, повтори ще раз питання своє. А, погано, я почала говорити, але бачу, Юра продовжує. Ти питання маєш наступне чи... Так, я хотів іншу тему для розмови підняти, якщо дозволите. Мені взагалі цікава думка Андрія не
Думаю, там ще ми пізніше поговоримо і про ринок нерухомості, але якщо ми кажемо про економіку загалом, да, про те, що нас чекає в найближчому майбутньому і що в подальшому майбутньому. Андрій, ваша думка як бізнесмена цікавить мене. Що нас чекає? Нас чекає криза, нас чекає капець, яка глибока криза, чи в нас є шанс її уникнути? Які от можуть бути сценарії розвитку подій, на вашу думку? Ну, 100% якось нас, ну, може, ну, можна звикнути, якщо ми говоримо про загальну світову економіку, будуть проблеми в Україні, 100% теж, якби це не, ну, повз не обійде і нас якось коснеться. Але наслідків, ну принаймні я такого не пам'ятаю, і десь грубо прочитати про такі речі, які відбувалися раніше в світі, напевно, ну немає де, правда? Тому наслідків ніхто не може оглянути і зрозуміти, що точно буде. Я впевнений, що що би там не було, як би не було, ми все рівно всі вийдемо з цього, десь Бог живі здорові, і будемо рухатися точно вперед. А для, якщо взяти Україну, оскільки вона, ну, в стадії якби розвитку знаходиться держава, я думаю, навпаки, це буде, ну, якимось поштовхом. Можливо, буде якийсь певний час дуже складно, але в майбутньому, потім, пізніше, ми станемо набагато сильніше. Якщо ми вийдемо з цього всього, то ми пізніше, потім будемо взагалі сильні. Це якось може обнулитися і почати спочатку, і тоді будемо рухатися сильніше вперед, займемо якесь своє місце. Я вбачаю, ну, ми ж аграрна країна, в принципі, в нас дуже багато є полів, чорноземів. Ну, на сьогоднішній день продукти харчування, там актуальна якби дуже тема. Зараз є, ну, мало опадів. Можливо, буде невдалий урожай в цьому році. Тому я думаю, що навпаки, Україна тут займе якусь таку нішу і роль важливу. Ви про ту тезу, що криза – це завжди нові можливості, так? Я впевнений, що криза когось слабшого, десь там щось поміняється, зміниться ринки, зміняться принципи, підходи, там, якщо наш випадок, до будівництва, до житла, до ще до чогось, влади якось ми побачимо, як наша влада сьогодні розбереться зі всім, там також стильних випробувань. Якщо влада пройде через такі випробування, то я думаю, що вона пройде через любі. Якщо не пройде, то буде видно, хто слабший, хто сильніший, хто може, хто не може. Ну, це покаже зразу всі, хто зараз не сховаєшся. Тобто кожен є в себе на своїй ділянці роботи, його видно, і кожен, ми побачимо кожного, хто на що здатний. Ви особисто якось, от вже місяць карантину у нас прийшов, ви особисто якісь свої власні підходи до ведення бізнесу змінили? Чи це ще рано говорити про якісь зміни? Я особисто для себе декілька днів, обдумавши якби все, що відбувається на сьогодні, розглядаю варіант, ну, тобто, беремо найгірший варіант. Що має відбуватися, думаємо, що ми будемо діяти, коли буде найгірший варіант, як ми будемо цьому всьому протидіяти, і рухаємося. На сьогоднішній день, ну, ситуація не є критичною взагалі. Ну, тобто, в нас на Україні невідомо чому, але немає такого великого напливу хворих. Ну, слава Богу. Я надіюсь, що їх і не буде, але звичайно, ми все рівно тримаємо всі засоби захисту. Ми там миємо руки, витираємо, ми ходимо в масках. Наші будівельники мають засоби захисту. Тобто, ми маємо дотримуватися все рівно, щоб не то, що не беремося. Давайте будемо розслаблятися і не будемо дотримуватися карантину. Ні, це неправильно. Ми всі дотримуємося карантину. Там максимально мінімізуємо контакти з людьми, да, і розглядаємо, ну, кажу, в нашій стратегії зараз ми розглядаємо якби найгірший варіант. Що, наприклад, буде відбуватися, якщо, ну, умовно, там, ми маємо договори з нашими замовниками, ми маємо до продажу якусь нерухомість, беремо, наприклад, таку ситуацію, що взагалі не буде ніхто платити по згідно своїх угод і ніхто не буде купляти нерухомість. Що ми в такому випадку маємо робити, які наші завдання? Ми такі завдання собі поставили і рухаємося по плану такому, що ми ніби от беремо і взагалі не отримуємо ніяких надходжень. Розраховуємо тільки сьогодні на себе, на власні кошти. Ну і на власні якби сьогоднішні ресурси. І виходячи з цього, якщо так вже договорити, то ми прийняли рішення максимально пришвидшити темп робіт на об'єктах, які майже готові. Да? Тобто, наприклад, на Струмочку їх з перші 4 лінії таунхаузів готові там на 90%. Там залишилося ставити вікна, зробити фасади і зробити дахи. Тобто всі сили сьогодні ми, ну, не всі сили, які працюють на
на тому об'єкті мається на увазі. Ми даємо туди, щоб отримати готовий товар, закінчити ці перші, ну, перші 4 лінії, щоб ми їх максимально швидко зробили. І ми можемо це зробити на сьогоднішній день спокійно, без звучення і чи без якоїсь там підтримки. Ми йдемо самі, йдемо це робимо. Працюємо з нашими партнерами, з постачальниками, і я думаю, що максимально швидко ми це доробимо. Тобто ми не будуємо одночасно там 20 ліній, а ну, точково беремо те, то, що можна сьогодні закінчити, і закінчуємо. Оскільки цікава така стратегія, вона як на мене взагалі. Ми маємо доробити швиденько те, що майже готове. Ми мали, ну, на жаль, чи на щастя, не знаю, 3 квітня ми збиралися почати будівництво нового будинку. Амстердам, про який ми там пізніше маємо поговорити, у нас 3 квітня, 3-4 квітня ми планували зробити презентацію. Зрозуміло, що в таких умовах ми починати будівництво і презентувати його ми не можемо, тому ми змушені почекати. Я сподіваюся, що чекати ми будемо недовго і з часом якимось невеликим ми підемо вперед. Як показує аналітика наша, спочатку перегляди, входи, запити дещо впали і поступово ці всі речі вони приходять до норми. Але на мою думку найголовніше зараз ну, настрій, стан моральний людей. Тобто мені, в принципі, перший час, перший якийсь там тиждень взагалі морально було важко. І в такий період, ну, працювати, звичайно, треба, але щось купувати, щось робити, про щось думати нове, ну, досить важко, якщо є загроза життя, ну, в першу чергу, близьких людей. Ну, і всіх навколо, тобто, да. Але з часом розумію, що немає виходу, ми не можемо від цього всі сховатися, ми всі маємо грубо зустрічати цю проблему лицем, з нею боротися, допомагати, займати тут якусь свою роль. Тобто на роботі ми працюємо, йдемо вперед. Якщо ми говоримо про якісь соціальні речі, ми так само не можемо стояти осторонь, ми маємо приймати участь. Хтось це сприймає позитивно, хтось негативно, хтось каже, що ми які там роботи. Ну, привертаємо до себе увагу, насправді це наша якби людська позиція, і ми хочемо це робити, бо ми вважаємо це правильно. Ну і тут в нас ще з'явилося запитання, то я відразу його задам. Така. Тут запитують, чи крім ЖК Амстердам, будівельна компанія «Інвестор» в цьому році планує ще якісь проекти. Сергій Ласюк в коментарях нас питає, до речі, наш діючий. Я можу розкрити ще один пункт нашої антикризової стратегії. Тобто перший пункт. Ми даємо зусилля і дороблюємо в першу чергу об'єкт, який майже готовий для того, щоб отримати готовий об'єкт. Щоб не ми, не люди не ризикували чимось. Оскільки сьогодні 3-5 років прогнозувати складно, а об'єкт, який починаємо, якщо б ми сьогодні почали б Амстердам, то його будівництво б зайняло б 3 роки. І сьогодні точно прогнозувати терміни, вартість, курс долара, ну складновато. Ми зараз проєктуємо і майже дорозробили проєкт 6-квартирного будинку, який буде загально мати площу там 500-550 квадратних метрів. Це буде 6 трьохкімнатних квартир, які ми зможемо збудувати за 6 місяців. Тобто ми хочемо зробити декілька менших, ну, менших об'єктів, який би міг би нам дозволити дуже швидко його будувати і дуже швидко його реалізовувати. Тобто ми там, ну, щоб не мати ризиків ніяких, щоб не входити в 5 років. Це насправді дуже якась класна така позиція, бо навколо деколи складається враження, що більшість людей взагалі життя на паузу поставили. Це не історія інвестора, я так зрозуміла, ви навпаки пришвидшились. А цікаво ще позицію людей дізнатися в плані купівель. Можливо, Ірина нам розкаже, як поводяться зараз люди, почали все-таки непростий період, чи купляють нерухомість, бо це завжди було такою цікавою інвестицією. Ну, дивись, на початку карантину, як вже казав Андрій Русланович, то, звичайно, призупинилися і впали звернення, і впали продажі, от, але вже десь з 3-го, напевно, тижня вже було очевидно, і ми відчували це навіть ще там не аналізуючи цифр, бо вже ми якби їх отримали, да, за березень вже можемо це все проаналізувати, але ми вже самі відчували, що кількість звернень вона зростає, тобто що з 3-го тижня карантину люди вже більш-менш почали виходити з цього такого стану, ну не знаю, мені здається, що от пішло переосмислення, отак як вже казали, що ну життя ж продовжується, треба далі щось робити. Ну і плюс, ну моя така особиста думка, ті
люди, які планували купувати нерухомість до карантину, то в принципі вони розраховували фінансово на щось, і напевно вони і далі більшість з них не покидають цього варіанту купити житло, тому вони й повернулися до вибору. От і вже на минулому тижні, і на цьому тижні ми, в нас вже були і угоди. Ну тобто, воно вже нормалізовується все. Покази об'єктів ми також робимо постійно, щодня ми показуємо наші новобудови, тобто виїжджаємо і на Супернову, і на Струмочок, і в парковому кварталі в Ковалі відбуваються покази. Люди дивляться, цікавляться. Хтось приїжджає на об'єкт, і ми з всіма засобами індивідуальними захисту показуємо наші квартири. Хтось вибирає такий варіант, як онлайн-консультацію. Ми вже кілька разів проводили, ну для нас самих це був дуже незвичний спосіб показу квартири, коли через Viber менеджер зв'язувалася з клієнтом і показувала новобудову, виходила в квартиру і все їй показано. Тобто ми дуже швидко переналаштувалися, зробили все максимально, що від нас залежить, щоб показувати об'єкти в таких умовах. А щодо інших інструментів, наприклад, то в нас давним-давно все було майже налаштовано онлайн, то я якоїсь особливо критичної складності в тому, щоб перевести все на дистанційну роботу, якщо чесно, ну не було такого. Але загалом, що я добавлю, якщо можна. У нас позиція така, тобто в нас є угоди, є люди, діючих там угод, по яким люди там плачуть якісь гроші, в когось виникають якісь складнощі, в когось якісь ми переносимо платежі, тобто ми не на кого взагалі, ну ми вважаємо, ну в першу чергу бізнес себе має показати, своє лице. Тобто лице інвестора, ми людяні, ми з розумінням ставимося до любих речей, і в принципі ми готові до якихось навіть шатані, якогось легкого шторму. Да? Тобто він нас, ну, ми маємо все рівно спокійно це все переживати. Всіх клієнтів, яких є якісь складності, ми всіх входимо в стан і йдемо на зустріч. Наступне. Я вважаю, що ну, ні в якому разі сьогодні не час акції. Мені дуже дивно реклама наших колег в різних регіонах, в нас, яка там сьогодні дешевше, заплати сьогодні, сьогодні якось там воно активніше. Час карантину люди знаходяться ну не в зрозумілому стані моральному, тому на них, грубо кажучи, давити якимись там акціями, знижками чи ще якимись речами. Ну вважаю не дуже коректно. У нас акції, які в нас є, вони грубо були, вони в нас є. Вони просто нас діють, вони просто продовжуються. Да? Сьогодні намагатися на цьому спекулювати. Ну кажу, таке враження, як і всі ну там в загальних соцмережах, є люди, які розділились на дві частини. Тобто хтось хоче на цьому нажитися, хтось хоче ну, хтось розуміє, що це проблема, з якою треба боротися. Тобто ми вважаємо, що ми маємо своїх клієнтів, своїх якби, друзів і партнерів в першу чергу підтримувати якимось чином, яким це потрібно. Ну, кажуть, перед попередніми кризами були такі тези. Ми переживала Україна вже в 2008 році, що, в принципі, українці люблять вкладати гроші в нерухомість, не в банки навіть, а в квартири якісь. Чи відчувалися такі от речі, що, знаючи, що карантин може привести до якихось кризових моментів, використовувати це як... такі своєрідні заощадження. Нерухомість в нас є, якщо ми беремо місто Луцьк, така інтересна річ. За містом будується, в принципі, одиночних об'єктів багато, якихось будиночків в поселах хтось будує, якісь приватні особи. Да? А якщо ми беремо котежне містечко, якесь велике, то, ну, я, можливо, є ще якесь, але мені здається, що ми майже єдині з Струмочком своїм. Тому я особисто в день буває по два, по три рази. Я взагалі цим раніше не особливо займався, я не мав на це якби часу. Оскільки я знаходжусь десь біля хати недалеко, то я показую об'єкт. І інтерес до житла за містом нашого взагалі виріс. Якщо ми, але ми на сьогоднішній день говоримо не про ті об'єкти, які будуть, ну, які ми мали здавати там, в 21-му році в кінці, а ми сьогодні говоримо про, наприклад, в першій черзі таунхаузів залишилось там 10 штук. Да? Тобто за час карантину їхня кількість, можна так сказати, що так, ну, їхня кількість вільних зменшується. Да? Там в цьому випадку ризики мінімальні, оскільки об'єкт готовий там, ну, в цій частині на 90%. Там, тобто ми ж терміново це все дороблюємо до будови, запускаємо ту частину. Коли ми запустимо, тоді ми продовжимо далі. Звичайно, якщо ситуація буде стабільна, ми почнемо багатоповерховий будинок. В принципі, я найбільше хвилююсь за те, щоб не було такої кількості летальних випадків, смертей, як за кордоном.
це найбільше давить, в принципі, я думаю, на всіх. А якщо дозволите, уточню. Ви кажете, що ви зараз направляєте максимум зусиль на те, аби закінчити ті об'єкти, які вже в процесі будівництва, так? Тобто я правильно розумію, що вони можуть навіть бути раніше за заявлені строки здані? Чи не обов'язково? Тобто не швидко добудували? Скажи, будь ласка, ще раз, що переривали щось. Я говорю про те, що ту тезу, що ви сказали, що ви зараз максимально швидко добудовуєте ті об'єкти, які вже початі, так? Мені здалося, що ви, чи правильно я зрозумів, що ці об'єкти можуть бути здані раніше за заявлені раніше строки, чи ні? Чи це я просто неправильно зрозумів? Ну дивіться, напевно, можливо, і раніше будуть здані. Питання в чому? Перше. Об'єкти, наприклад, беремо Коваль, там Супернова, там є, йде просто кладка. Да? Ну, там якби люди загальнобудівельні роботи виконують, кладуть цеглу, йде по графіку. Є будинок номер 5, який ми готовимо грубо до здачі, ми там встановили вікна, і після Пасхи ми починаємо робити фасад. Тобто ми п'ятий будинок будемо доводити до закінчення. Так само цей об'єкт, який має бути закінчений там, в термін в цьому році, і в принципі поки що нам нічого не заважає, оскільки всі постачальники матеріалів працюють, всі все продають, возять і в принципі майже нічого не зривають. Звичайно, режим роботи не можна назвати звичайним, бо не все може доїхати вчасно, не всі можуть добратися вчасно, є якісь там карантинні заходи, але я думаю, що ми ці всі речі, ну, якось зможемо перемогти і дійти до резону. Ті об'єкти, на які ми докладаємо максимальну силу, скоріше за все, будуть здані навіть раніше. Ну, ми, чесно кажучи, питання, я про це навіть не думав. Тобто, ну, я думав про те, що ми маємо 100% його закінчити, що це буде раніше, ну, слава Богу, буде раніше. І ще, якщо дозволите, ви згадали сьогодні про Амстердам. Я, до речі, теж був за Амстердам. Якщо я про те, що ви влаштували голосування за назву, так. Тобто будете його починати будувати цього року, так? Немає планів його відкладати надалі. Чи ми це ще не є? Ні, дивіться, ми зараз пройшли експертизу, передали документи на дозу. Зараз маємо отримати дозу, ми розуміємо терміни отримання, оскільки в нас реформується ДАБІ. Тобто, ну, грубо, це буде день чи це буде тиждень, ми цього не знаємо, але думаю, що ми до кінця карантину 100% отримуємо дозвіл на початок робіт, і за сприятливої ситуації ми, звичайно, його розпочнемо. Амстердам назва вибрана. Хочу ще запитати про. Ні, Люд, задавайте, я вже. Давай, давай. Перебуваєш. Нас тут просто затримали. Я хочу далі вже піти, бо часу пройшло багато. Тому що зараз ефір закінчиться, але от думаю, в людей завжди цікавлять теми про ціни. Чи на вашу думку вплине ця криза на вартість квадратного метра в Україні? І можливо, ви вже прораховували вашу позицію, чи щось зміниться по компанії інвестор в зв'язку з цим? На ринку нерухомості, в принципі, останнім часом була доволі активна конкуренція. Ну, в місті Луцьку, можливо, менше, ніж в інших регіонах, але в загальному конкуренція була висока. Тому такої фантастичної якби націнки на квадратних метрах немає. Для того, щоб зменшилася ціна, напевно, має зменшитися собівартість. Я, в принципі, перспектив таких, ну, не відчуваю. Да? Можливо, вона рости не буде якийсь час, так? А от падати, можливо, вона буде падати в якихось місцях, хто не зможе реалізувати, буде якісь готові мати об'єкти, і в цьому якихось таких одиничних випадках, можливо, вона буде зменшувати. Да? Якщо взяти нашу компанію, то в кінці року всі готові квартири, ми реалізували, там є декілька, які перепродаються клієнтам, які, до речі, купляють житло, ну, 3-4 випадки, у нас є люди, де хочуть з квартир переїхати за місто, або будинок, або таунхаус. Да, перевести. Тобто вони нас купили житло в якихось одних житлових комплексах, хочуть в ті ж самі наші перейти якби в інші. Це ж плюс, значить їх повністю ми задовільняємо як компанія, і вони, ну, покупки роблять у нас не одноразово, а декількоразово. Нам, я думаю, що якщо буде рости курс долара, то, напевно, знаєте, як нас люблять все переводити в валюту, людям просто буде приємніше ділити там на курс не 25 і не 27, або на 28, але це теж має бути якісь мати межі, бо курс валюти потім може спровокувати якусь інфляцію. То нам дуже би не хотілося, щоб був курс 35 чи там 40. Хоча, звичайно, коли курс буде якийсь панічний, то в цей період минулий раз відбулося стільки угод, скільки в звичайний час за рік. Да, тому можна ще повернути.
Ще повернусь до теми про плани, того, що дуже часто ми не залежимо тільки від своїх рішень. Так само будівельна компанія, вона ж залежить від виробників будматеріалів, від підрядників якихось. От чи немає з цим проблем? Бо дійсно в Україні зараз багато хто і торгівлю призупинив, і виробництво так само позакривали. Чи впевнені ви в своїх партнерах, що вони не підведуть в цей час? Є трошки питання з міжобласним сполученням. Тобто деякі матеріали, які їздять між областями, є складності. В інших питаннях майже немає. Єдине, в нас виникло одне питання. Ми замовляємо, зазвичай, батареї компанії Кірмі в Німеччині і чекаємо якийсь час. То їхні підприємства на даний момент не відвантажені, так от, як ви доповіли. Тобто ми купимо, напевно, ті, які є в Україні. Наприклад, такі зміни. Тобто ситуативно ми змінимо якісь речі, купимо те, що є в наявності сьогодні, щоб не чекати якийсь там час виробництва. Там місяць, два чи три, оскільки сьогодні цей час може бути незрозуміло, скільки це займе взагалі. А загалом на перші дні партнери, хтось зупинив виробництво, хтось відпустив людей, потрошки всі виходять, і я розумію, як і ми прийняли рішення, сховатися і нічого не робити не вийде, треба рухатися вперед, тримати максимально карантин для того, щоб, не дай Бог, ніхто не захворів, максимально контролювати ці всі речі і працювати. Якщо ми не будемо працювати, ми не будемо платити заробітну плату. Мені, як, грубо кажучи, керівнику, нам може було б простіше сісти вдома, всіх відпустити і нічим не займатися. Да? Але як би це по відношенню було і для моїх партнерів, для моїх працівників, і для наших клієнтів. Я вважаю, що ми маємо тримати позицію. А це можна? Можна цю вашу тезу про те, що треба працювати і працювати ще більше, сприймати як пораду іншим бізнесменам? Бо хотіла якраз вас поцікавитися, що ви можете порадити зараз малий бізнес в такій кризовій ситуації. Це, мабуть, одна з порад, там, можливо, ще щось додасте до цього, як бізнесу виживати. Я, знаєте, взагалі, як думаю зараз, в мене є друзі, які живуть в інших країнах. Хтось живе в Італії, в Німеччині, в Ізраїлі, в Америці. У мене зараз така нова розвага, я всім дзвоню по черзі ввечері. І питаю, як вас справи, що вас по телевізору кажуть, як в тебе, як у вас на роботі, чи ви виходите. І в мене складається враження, що те, що відбувається не на один день, і не на тиждень, і не на два. Якщо б ми могли посидіти два тижні вдома, і це все б минуло, то можна було б посидіти два тижні вдома, нічого б не сталося. А якщо це буде відбуватися півроку, а якщо це буде відбуватися рік, то я би порадив шукати вихід, як працювати і змогти вижити, організувати, заплатити заробітну плату, оренду і податки в сьогоднішніх умовах. Що треба для того зробити? Тобто кожен має щось перелаштувати. Тобто, кажу, ми для себе бачимо так. Робимо те, що ми можемо доробити швиденько, і переходимо частково для того, щоб змінити сегмент, до об'єктів, які можна збудувати за 6-9 місяців, здати і реалізувати. Для того, щоб не входити в проекти в 3-5 літ. Ті, що вже ми ведемо, ми їх можемо вести спокійно, це не питання. Але в загальному все рівно мати треба ще якісь речі, які за погіршення ситуації, в першу чергу не економічної, в першу чергу моральної і з цим вірусом. Так, зрозуміло. Частіше, напевно, про вірус зараз під час розмови згадуємо, ніж про нерухомість. Напевно, такий час. Я знову про вірус запитати хочу. Не так про вірус, як про... Почну не з того. Андрій Разумовський в мене в Фейсбук-стрічці був першим, хто написав про те, що він купив пачку масок і завіз їх в лікарню. Така ситуація, мені чимось ця ситуація нагадує ситуацію 2014 року, коли всі зрозуміли, що країні потрібна армія, і кинулися всі їм допомагати. Так само зараз, напевно, всі зрозуміли, що країні потрібні медики, і теж не залишають їх. З одного боку, це ніби як і не то, що погано, а неправильно, оскільки медицину повинна, напевно, забезпечувати держава в ідеалі. Але все-таки, Андрій, ви купували медичні маски, захист, завозили
в медичні заклади. Яке у вас враження від спілкування з медиками? Що ви думаєте в зв'язку з цим про допомогу в медицині? І чи повинні ми всі боятися того, що медики нас не захистять, тому що вони самі не захищені? Ну, по-перше, я думаю, що тут не питання держави чи якоїсь влади на даному етапі, на першому, да? Тому що така загроза не була передбачена ніким, і мені здається, весь світ до того, не тільки Україна чи Волинь чи Луцьк. Тобто ці маски кінчилися кругом з цими костюмами, ну, такої кількості просто необхідно не було нікому і ніколи. Тому ніхто ж не мав мати 10-річний запас масок, наприклад. Да? Коли почався ажіотаж, зрозуміло, що їх ці маски, ну і всі речі необхідні, там очки, різні там дезінфектори, їх просто всі купили і їх просто не стало. І вони ніколи не були потрібні. Маски коштували раніше, здається, 50 копійок чи 70, і з ними не було ніколи питань. Коли, ну як взагалі я до цього, якби, ну чому в мене така ідея виникла, це якби була навіть не ідея, мені запропонували там знайомі купити маски. Я не зрозумів, для чого вони потрібні, якщо ніколи з ними не було взагалі ніяких питань з тими масками. Ну, я знаю декількох лікарів, я до них зателефонував, головних маю на увазі лікарні. Як у вас ситуація, кажу, взагалі з масками, там, з іншими речами? Ну, ситуація, не буду там дословно коментувати, але взагалі ситуація, ну, була критична, як зрозуміло. Да? Тобто їх не, ну, їх було, ну, якщо навіть не було, їх було мало, бо вони були неякісні, або вони були ще якісь. Тому зрозуміло, що рішення було прийнято купити їх за любі гроші і завести, передати, оскільки медик зустрічає хворого першим. Да? Якщо медик буде не захищений, то він може захворіти і нас лікувати буде, не буде кому просто. Чому? Ну, спочатку ми завезли в районну обласну лікарню, потім до нас, от, ніби кажуть, там, хоч допомогти, поможи тихо. Да, я вважаю трошки по-іншому. Ми допомогли не тихо, паралельно звернулися люди до нас, які можуть так само ж допомогти, і люди звернулися, яким треба допомога. Таким чином ми допомогли Луцький район, там 12 амбулаторій. Там більше 60 лікарів, ми так само на другий день там, чи на третій їм передали. Далі виходить, ну, багато дуже пішло звернень, і наступником допомогли. Це, ну, фактично по службовому зв'язку Ірина Висатмава працює на швидкій, тому ми знали там конкретні ситуації, ми попросили конкретно, дайте нам, ну, не тільки маски ж треба, да? Треба там щитки, окуляри, дезінфектори для машини, халати, ще якісь речі. Нам дала всю цю заявку, ми її повністю виконали для неї на якийсь там час. Ми не спасемо ситуацію, просто таким чином ми якось, ну, якраз, я думаю, взагалі через декілька, ну десь Бог, через декілька тижнів воно нікому не буде потрібно, може, ті маски з тими халатами. Да? А вони їм зараз були в той день, коли ми їх там віддали, бо їх не було. На сьогоднішній день, я думаю, вже шиють, мені здається, займаються тими масками вже, ну, половина людей, і я думаю, що ми цю потребу заповнимо дуже швидко. Ну, я ще хочу додати також про швидку допомогу, то там справді на тому етапі, коли ми передавали цю допомогу, то реально не було майже нічого. Зараз от в мене є також інформація, що ситуація трішки покращилася. Ну, вона далека від ідеальної, але вона не є настільки критичною, якою була ще 3 тижні тому. Тобто це ні в якому разі не реклама фірми, чи не реклама себе, чи ще якась там річ, яка там, чи це якась політика. Просто виходить, якщо ти знаєш, що в тебе, ну, в Струмівці чи в Зміїнці, да, є лікар, який не має маски для того, щоб вийти на роботу, вже ніхто не говорить про халат, захисні окуляри чи ще про щось, то звичайно ти мусиш прийти і допомогти, якщо ти маєш змогу. То. І насправді, я кажу, людей, які готові допомагати, активні, розуміють, що це потрібно, досить багато. В українців якась така є, напевно, риса. Тобто нам все всі рівно, тільки починається якась біда, ми всі групуємося, починаємо ці питання знімати. Все. В тонусі нас треба тримати. Люда, ти в нас трохи з затримкою, ти щось хотіла запитатися. Так, я хотіла запитати про будівельні роботи. Роботи в Боголюбах, якщо не помиляюся, компанія брала участь в якихось роботах, які там з покращення того корпусу, так? Який відведено? Для дітей, ну, товаришуємо, спілкуюся з Дударем Олександром Валерійовичем. Він головний лікар обласної лікарні, і сьогодні на базі неї має бути створений, ну, вони мають приймати всіх хворих максимальну кількість там на коронавірус.
вони вирішили перший етап провести в обласній лікарні в корпусі Боголюба, який був пульмінологічний, мені здається, там була і пульмінологія, і раніше. Для того, щоб лікувати ефективно хворого, як я зрозумів, потрібен комп'ютерний томограф. Цей комп'ютерний томограф за допомогою народного депутата, я так розумію, Ігоря Павловича, або фонду, або, ну не знаю, яким чином, тому що там він коштує, мені здається, там біля 15 мільйонів, його придбали, і його треба змонтувати було в приміщенні. Да? Було, ну, питання було таке, це ми десь думали хвилину, там, добрий день, там, надо робити, там, перенести перегородки, укріпити панелі перекриття для того, щоб змонтувати комп'ютерний томограф. Ну, питання було прийнято, і до виконання ми зразу пішли. Ми його укріпили. Сьогодні ми закінчили всі там вже оздоблювальні роботи, і зараз десь там день-два має початися монтаж самого обладнання. Завдання було важливе, і в принципі сили були до того. Ну, тобто ми спокійно можемо якби це ж реалізувати і не підтримати, або сказати, що я зайнятий, чи в мене карантин, чи я там не можу, чи я будь вдома вийти, я права не мав. І наші працівники також, які приймали в цьому участь, також питань не задавали. Ми всі зрозуміли, що треба це виконати, цю роботу. І все. Тим, ну, ти бачиш, що там напротяг тих останніх двох тижнів там хворих не було. Тобто ми життям людей наших не ризикували. Якщо дозволите, я ще задам одне питання. Тут ми спілкуємося за кілька днів до Великодня, так? І зараз дуже активно в суспільстві обговорюється взагалі питання освячення пасок. Треба йти в церкву, не треба йти в церкву. Як це можна зробити взагалі? А вас якось, ви ж, от я читав кілька статей про те, як гуртуються люди в струмочку, як створюють об'єднання власників. У вас з цим якісь рішення є? Тобто, можливо, ви якось є. Я знаю, що у вас в житлових комплексах ще поки що церков своїх немає, та? Але можливо, ви якось готуєтесь до Великодня спільно. Розповість, скажіть, якщо таке є. Ми до Великодня готуємося, звичайно, там іншими якимись там речами. Виходить на рахунок освячення самої Пасхи. Ну, церкви в нас на території немає. І немало, ну і немало в планах, оскільки у нас є в нашому селі, ну, достатня кількість храмів. Я думаю, ще один в Струмівці, принаймні в нашому ЖК, не потрібен. Можливо, потрібний, я можливо помиляюся, але так. Є деякі думки, але я думаю, що ми їх залишимо поки що без озвучення, а вже озвучимо в процесі. Оскільки ця тема зараз така незрозуміла, і думок дуже багато, і хтось хоче в церкву піти, хтось вважає, що якщо ти не грішник, то тебе не візьме. Хтось вважає, що можна з одної ложки всім причищатися. Тобто я не можу тут судити і немає, напевно, це морально ніякого права. Розуміло. Я думаю, що ми обережні маємо бути всі в будь-якому випадку, незалежно, чи це церква, чи це не церква. Тобто ми маємо дотримуватися і ні в якому разі не налаштовувати людей, прихожан на місці, якщо ми оці своїх на якусь небезпеку, правда? А хто може гарантувати наслідки і розуміти це? Ну, я думаю, що на даному етапі, напевно, ніхто. Ну, я ще хочу вам нагадати, що ми вже 40 хвилин спілкуємося, тому круто. Вже так швидко час дуже пройшов. Я би так ще, до речі, говорила, слухала би вас і слухала нормально так. Дуже зручно себе на місці робочому, так ніби всі разом, але всі і безпечно на відстані знаходимося. Тому пропоную підсумувати, просто ну таке коротке резюме підвести цієї розмови. Напевно, вас, Андрій Русанович, попрошу, просто ключові тези, що стосуються ринку нерухомості от від вас. Ну, в першу чергу, я думаю так. Ми маємо всі групуватися і триматися, якщо так про життя зараз в умовах карантину. Працювати ми всі мусимо, рухатися ми мусимо. Карантин закінчить, життя продовжиться, і треба буде з нього виходити максимально готовим до нових реалій. Ми свої зобов'язання будемо виконувати максимально в стислі терміни, і ну, поки що взагалі ніяк на нас не впливає, сподіваємось, що й не вплине. Але ми готові до варіанту найгіршого, і ми від нього відштовхуємось. Поки що він ну, зовсім не наступив, і плани, і робота в нас рухається, слава Богу, згідно наших якби, графіків. Сьогодні актуальним стає життя за містом, воно буде актуальним після карантину, і трошки переглянуть, напевно, хтось свої плани в плані будівництва і інших речей. Я в першу чергу бажаю
всім здоров'я. Бажаю, щоб це оминуло і наше місто, і нашу область, і нашу країну. І всім ми максимально крепкими і здоровими пройшли цей етап і забули це про страшний сон. Єдине, що можемо залишити це відеоінтерв'ю, яке, в принципі, мені дуже сподобалось. Дуже дякую, що ви мене на таку ідею підбили. І, ну, класно. Можливо, і наступного разу можемо просто більш демократичну розмову провести, щоб ми більш з посмішками були. І все. А так, мені дуже сподобалось, дуже вам всім дякую. Ну, ні, ми просто дуже серйозно слухали. Я також дуже дякую вам, колеги, що ви долучилися, озвучили всі питання, які вас цікавили. Ну, тому, напевно, на цьому будемо завершувати. Якщо отримаємо фідбек, що людям сподобалося, то пропоную такі зустрічі ще раз робити. Думаю, що буде цікаво всім. Все, тоді гарного всім дня, не хворійте, щоб все в нас було добре. Друзі, будьте здорові. До побачення.